Задля доступності медичних послуг для населення учасники засідання виконавчого комітету, яке днями відбулось у Малому сесійному залі, схвалили зміни у тарифах на платні медичні послуги комунального некомерційного підприємства Смілянської міської лікарні. Звернулося КНП Смілянської міської лікарні з доповненням нових послуг. Було підготовлено проєкт рішення, направлено на регуляторну службу. Регуляторна служба дала зауваження до попереднього рішення. Даним рішенням ми скасовуємо рішення від 29.06.23 номер 247 і викладаємо додаток згідно діючої постанови на платні послуги. Згідно з прийнятим рішенням, перелік послуг збільшиться, а тариф залишиться незмінний.